Багато років тому медики лікарні швидкої допомоги врятували матір жителя Миколаєва Ігоря Зозулі. Була ситуація така, що її тягали з лікарні в лікарню, у нього було кровотечення, і от коли я привіз її сюди, її витягнули з того світу. Тепер для пацієнтів ситуація може скластися так, що перш ніж звертатися по допомогу, треба буде з'ясовувати, до якої саме лікарні їхати. Адже ургентні ліжка лікарні швидкої медичної допомоги міське управління охорони здоров'я вирішило розділити. 65 зі 100 залишити тут, а от 35 перевезти у третю міську лікарню, що у Дубках. Чергуватимуть обидва медичні заклади через день. І лікарі впевнені, така реорганізація пацієнтам не на користь. В неургентный день, когда дежурит один всего хирург, он не сможет оказать помощь в достаточном объеме. А до туда их не довезут. Ножевое ранение, огнестрельное ранение, тяжеленное кровотечение, перитонит будут везти сюда. А у нас не будет ни сил, ни средств в неургентный день. Создавалась комплексная больница, перестраивалась, переделывалась, много денег ушло, много нервов, много всего, и сделали для того, чтобы больной не страдал, чтобы действительно он привезли его сюда, и он получил всю квалифицированную помощь, не ездя по всему городу. Свої думки медики неодноразово висловлювали адміністрації лікарні та керівництву управління охорони здоров'я, але кажуть, до них не прислуховуються. Предложение докторов-хирургов обоих отделений были. Да, и наше мнение уже никого не интересовало. Никого не интересовало. Да. Они уже решили все. Більш того, зі слів лікарів, у відповідь на їхнє хвилювання керівництво лише звинуватило їх у бажанні зберегти свої робочі місця. Та медики кажуть, думають не про себе, а про пацієнтів. Ми не бачимо нічого положительного в цих перемінах. Для больных в первую очередь. А работу потерять, если мы хотим работать, и у нас это получается, мы не боимся. Головний лікар Олександр Дем'янов висловити свою думку відмовився. Поза камерою сказав – завчасно, адже питання ще вирішується. Не прокоментувала ситуацію і очільниця міського управління охорони здоров'я Ірина Шамрай, бо наразі відсутня на робочому місці. Ми планували пригласити доктора Шамрай, але вона на больничному місці. Може бути, це освободіння, а може бути і ні. Заступник начальника управління охорони здоров'я міськради Віктор Фаюк відповів лише телефоном, але теж нічого пояснювати не став. Знаєте, це мнение буде преждевременним, тому що цей вопрос на обсуждение. Я його как-то зараз, извините, зайнят. Попри переконання чиновників і адміністрації лікарні, що питання ще вирішується, співробітники хірургічного відділення номер 2 вже отримали персональні попередження. Медикам пропонують перевестись або в реорганізований підрозділ їхнього медзакладу, або до лікарні у Дубках, а у випадку незгоди – взагалі звільнитися. І все це, як вказано в документі, у зв'язку з реорганізацією хірургічної служби міста. Лікарі попередження підписали, але сподіваються, що керівництво все ж таки перегляне своє рішення. Тетяна Філіпова, Юрій Руденко, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини.